115 мільярдів гривень передбачено бюджетом на реформу системи охорони здоров'я на 2020 рік. За словами Зоряни Скалецької, міністерки охорони здоров'я України, ця сума значно більша порівняно із минулими роками. Кошти виділятимуться на закупівлю ліків та надання медичної допомоги. Реформа 2020 року стосується вторинної ланки, а саме вузьких спеціалістів галузі. Планується перехід до повністю безкоштовного лікування. Пріоритетними напрямками будуть пологи та неонатальна допомога, інфаркти, інсульти та онкологія. Але щоб держава профінансувала лікування пацієнта, медичним закладам треба перейти до електронної системи обліку та забезпечити гідну оплату праці лікарям. Наявність декларації з лікарем первинки – це вхід в систему безоплатних медичних послуг. Саме за його направленням, в плановому порядку наступного року з 1 квітня люди зможуть отримувати послуги безоплатно і на інших рівнях. В кінцевому ми переходимо до цивілізованої системи відносин. Коли громадяни знають своє право і обсяг послуг, які їм гарантує держава, і можуть скористатися цим правилом у закладах, які законтрактувала Національна служба здоров'я.